У Дніпропетровську щороку замінюють майже 2000 каналізаційних люків. Переважну більшість з них розкрадають шукачі металобрухту. Відкрита шахта зазвичай перетворюється на смітник. Мешканці починають кидати туди непотріб. А це додає чимало клопоту комунальникам, адже їм доводиться усе це вичищати. Перед чисткою каналізаційну шахту перевіряють на загазованість. Якщо вогонь внизу загасає, людині туди спускатися небезпечно. Вона може отруїтися газами. Але спускатися необхідно, інакше сміття звідти не дістати. Тож доводиться провітрювати. Якщо раптом внизу слюсарю стане зле, то його мотузками піднімуть на свіже повітря. Такі випадки, на щастя, трапляються дуже рідко. Зараз же звідти дістають сміття. Не впаде. Потихеньку. Доставали телевизоры, матрасы, и кровати. И защита от жигулей. Да. Вот 2 месяца назад собаку большую достали. Все достаем. Але зазвичай піднімають на гора просте сміття та багнюку. Робота не з легких. Наприклад, тут потрібно розкопувати 6 метрів. Така повна глибина шахти. Накидали всяких тряпок, палок, бутилок, щепок, різної ерунди, кульки, все это. Затрамбувалась за годами, замулилась в муляки все. Вот это чистить приходиться. Чистити доводиться часто, а все через те, що шукачі металобрухту не гребують розжитися каналізаційними люками. Но она забивается только по одной причине, что воруются крышки. Крышка уворована, открыт колодец, бросается мусор, и, естественно, происходит засор. У Дніпроводоканалі кажуть, що встановлюють люки вартістю майже 1500 гривень. При щорічній заміні у 2000 штук рахунок йде на 1 мільйон гривень. Кажуть, що пробували використовувати полімерні кришки, однак вони не витримують ваги автомобілів і швидко ламаються. Скоріш за все, ось тут стояв саме такий, і шахти дістали лише його уламки. Під весом машини не витримує, і ці люки тільки годяться на зелену зону. А так на время просто поставили, ее уже раздавили. Крадуть регулярно, але із різною частотою. Деякі райони на особливому рахунку у комунальників. Одні з самых неблагополучних это Ленинский, ну также Красногвардейский, где есть частный сектор, где есть такая низкоэтажная застройка, чаще воруют. В густонаселенных районах несколько реже. Вичищену шахту накривають металевою кришкою. Її вирізають у майстерні. Скільки вона тут протримається, ніхто прогнозувати не береться. Сергій Філіпов, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.